Гучна судова тяжба проти Led Zeppelin завершилась на користь рокерів. Феміда визнала, що вступ до легендарної композиції «Stairway to Heaven» є оригінальним матеріалом. Нагадаємо, представники покійного гітариста гурту «Spirit» заявили, що у хіті 71-го була використана частина їхньої мелодії і вимагали процент від прибутків, які музиканти отримали за 45 років його релізу. Чи завершиться перемогою і судова тяжба Кріса Брауна, покаже час. А про деталі резонансної справи поговоримо просто зараз. Ну ніяк не вдається Крісу Брауну позбавитись свого скандального амплуа. Співак, чиє ім'я довгі роки не сходило із передових шпальт шоу-бізнесових видань, після народження дочки роялті намагався якомога далі триматись від конфліктів. І навіть з мамою малечі, яка подавала проти нього кілька судових позовів, спілкується виключно через адвокатів і стримується від публічних образ. Та все ж Брауну знову доведеться постати перед Фемідою. Проти нього позивається колишній менеджер, і звинувачення доволі серйозні. Справа не у грошових розбірках. Чоловік стверджує, що Кріс побив його. Нібито у травні цього року під час гастролей артист закрився з ним у приміщенні та 4 рази вдарив кулаком в обличчя та шию. Через це менеджер потрапив до лікарні. Яку саме суму компенсації він вимагає, не розголошується. Утім, Браун усі звинувачення відкидає. На своїй сторінці він прокоментував ситуацію. Я звільнив його, бо він крав мої гроші. Ти крадій. А тепер розлючений, адже більше не існуєш для індустрії. Позивач, у свою чергу, називає звинувачення у крадіжці брехнею і спробує відволікти увагу від, цитуємо, чергового епізоду у довгому списку бійок Кріса. Нагадаємо, декілька років тому співака засудили до тюремного ув'язнення за побиття екс-дівчини Ріани. А поки Феміда вирішуватиме, на чиєму боці правда, відданим фанам виконавця є на що переключити свою увагу. Днями він порадував їх зірковою колаборацією. У мережі доступний новий кліп Брауна і 50 Cent'а «No Romeo, No Juliet». Не шукайте у ролику шекспірівських героїв. Уся увага зосереджена на артистах, а також екзотичних танцівницях нічного клубу. Очікується, що композиція «No Romeo, No Juliet» увійде до майбутнього диску 50 Cent'а «The Kanan Reloaded», реліз якого запланований на цей рік.